Чорногорія відтепер офіційно член НАТО. Напередодні у Вашингтоні відбулася урочиста церемонія. Транслював її сайт Державного департаменту США. Заступнику від держсекретаря Сполучених Штатів Томасу Шенону передали протокол про вступ країни до Північно-Атлантичного альянсу. Участь у заході взяли прем'єр Чорногорії та генсек НАТО. Завтра прапор Балканської країни піднімуть над штаб-квартирою альянсу у Брюсселі. Чорногорія взяла на себе відповідальність і провела всі необхідні реформи. Зокрема, модернізувала армію та покращила її оперативні можливості. Ми стали членами найбільш успішного та потужного альянсу в історії, який вирішує найважливіші проблеми світу. Членство в НАТО означає стабільність та пріоритет євроатлантичних демократичних цінностей, спрямованих на подальше процвітання країни.